На ваших очах народжується нова дорога в селі Липецьке нашої громади. Тут працює підприємство «Березівка Агрошляхбуд». Гарним дорогам в Липецьку бути, так вирішили керівники нашої громади. І вже сьогодні багаторічна мрія липечан втілюється в життя. Дорога, котра носила цю назву умовно, через короткий проміжок часу перетвориться на нову, сучасну, асфальтовану, по якій їхатимуть з великим задоволенням. До речі, це буде 3 ділянки дороги протяжністю 1600 метрів. А сьогодні тут ідуть підготовчі роботи. Працюють грейдери і асфальтоукладчики. Сучасна техніка дає можливість швидко і якісно виконувати всі необхідні роботи. Як вам працюється тут? О, на 100%. Не важко, жарко і треба працювати цілий день? Ну та що ми зробимо, така робота. Яке задоволення ви від своєї роботи отримаєте? Колосальне. Детальніше. Ну мені робота подобається, я люблю таку ювелірну роботу, мені подобається. Люди вдячні вам? Так. Да. Дуже часто люди задоволені роботою. Ми стараємося, роботою прикладаємо максимум зусиль для того, щоб для людей робити. І мені приємно людям добро робити. Розкажіть, будь ласка, які роботи тут сьогодні проходять? Адже ви тільки їх, я так розумію, розпочали? Так, да, на сьогоднішній час ми виконуємо роботи з влаштування основи із щебеневої суміші для того, щоб потім зробити верхній слой з асфальтобетону. Коли плануєте вже стелити асфальт? Наступного тижня. Щодо доріг, які у вас плани на майбутнє? Планів дуже багато. І будемо так говорити, по всьому Подільському району дуже багато. Особливо планів дуже багато по місцевій службі автомобільних доріг в Одеській області. Ми дуже мріємо і хочемо, щоб на нашій Україні були дороги, які б не уступали би дорогам Європи і всім іншим розвинутим странам. Щоб по нашим дорогам було приємно їздити. Це ми мріємо, про це ми плануємо і це ми зробимо. Лише би була перемога. Приємно зазначити, що і працівники підприємства «Березівка Агрошляхбуд» мріють про те, аби по зроблених ними дорогах поверталися воїни Збройних сил України додому. Бажаю захисникам здоров'я щиро, щоб вернулися всі живі додому. Вони захищають родину, а ми будуємо дороги. Ми будуємо для вас дороги з ЗСУ. Повертайтеся додому живими. Ми вас чекаємо додому, усіх, всіх. Будете їздити по таких гарних дорогах. Тож нехай дороги слугують людям, адже всі ми прекрасно розуміємо, що саме якісні сучасні дороги – то шлях до цивілізованого світу, в якому житимуть наші діти та онуки. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія «КЕТ».